People of Scotland, you come here to fight like a free man. And a free man you are. Коноплянка. Пішов до мене і сказав, звідти, а можна з вами сфотографуватися? Ви з Шевченко Андрієм гарно знайомі? Ми були в той час з Мінецьким страшенно подібні. Найкращий жарт про український футбол. Що президент України зобов'язаний відновити Кривбас. Ви сьогодні команду підвели. А і по Гендевику такі всі. Ну, а за Мілю я ще одного разу дуже смачно ледь не відгріб в Мінську. Фу, Шева, позор! О-о-о, дивіться, ми тепер вже настоящі фанати! Зараз буде двіж! Андрій Миколайович їм люлей вставляє. Дядьку, дядьку, ходіть з нами битися! Ви кайфуєте від нинішнього Динамо? Зараз виходить Колос Ковалівка і напихує легендарному київському Динамо. Луческу біля керма Динамо Київ – це адський ад. Як ви вважаєте, чи повинен вболівальник Динамо підтримувати Шахтар у Єврокубках? Ти взагалі хто, щоб це говорити? Києва немає своєї футбольної команди. Ну, тобто вона є в Суркісів. Я напрошуся в офіс президента, буду топити за темп Шепетівка. Цю чудову футболку Ман Сіті отримає... Шоумен, телеведучий, волонтер, громадський діяч, футбольний вболівальник, амбасадор збірної України та навіть кандидат у мери Києва. Всі ці люди не прийшли до нас, але всі ці якості вміщує у собі наш герой. Мене звати Дмитрула і сьогодні з нами Сергій Притула. Я впевнений, що наше інтерв'ю підніметь вам настрій, бо Сергій Притула розпів реально круті історії про зарубу тернопільських та франківських ультрас, байки про Мілевського та Коноплянку, Луческу, Ярмоленко, Зозуля, Динамо, Шахтар, Шевченко, Кривбас та навіть трішечки про президента. Все це у нашому інтерв'ю. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Якщо це відео набере 3000 лайків, ми запрошуємо ще одного крутого гостя із шоу-бізнесу. Поставлю. Там Баварія, ну, взагалі літала просто. Просто літала. Ну, вибачте, але якби Баварія не літала, але це Барселона. Барселона не літала. Барселоні не можна програвати 8-2, тому що таким чином вона перетворюється в Динамо Київ. 97-го? Ні, я не про рахунок, я про те, що там Динамо примудряється програвати Колосу з Ковалівки. І, ну, так не можна. Ну так. Динамо Київ чи збірна України? Та як, ну, типу, ти мене питаєшся, брат чи сестра? Ну, я і тих люблю, ну, куди, чого? Карпати Львів чи Нива Тернопіль? Ну, це неправильно починається інтерв'ю. Можна закінчувати. Ні, ну, звичайно, що Нива Тернопіль, хоча за Карпати з великим задоволенням ходив топити на стадіон тут в Києві. Барселона чи Реал? Барса. Месі чи Роналду? Месі. Ярмоленка чи Коноплянка? Знак рівності поставлю, тому що кожен по-своєму крутий і цікавий. Я просто не можу їх якось оцінювати в мінус один одному, чи порівнювати на тлі один одного, тому що обоє для мене є, ну, не чужими людьми. Ярмоленка весілля я вів. А Коноплянка просто в один прекрасний день мене збив з ніг, ну, в переносному сенсі, в аеропорту в Люксембурзі років 6, мабуть, тому, коли Коноплянка підійшов до мене і сказав, звідти, а можна з вами сфотографуватися? Я угарав просто. Чувак на піку форми, на нього моляться мільйони. Він так скромно підійшов. Ні, ну насправді я його страшенно за це люблю, тому що в нього і почуття гумору хороше, і він такий майстер тролінгу, і зрештою поняття субординації йому теж відоме. А за, якщо брати гумор, хто сильніший, Ярмоленко чи Коноплянка? Вони там всі, насправді. Збірна України – це та територія, де футболісти вважають за потрібне. Ну, тобто, якщо ти когось не травиш, ти якийсь неправильний чувак. Ти не свій. Да, ти не свій.
Тому вони там знущаються один над одним, як тільки можна. Я знаю, що П'ятов також нормально травить всіх. Ну ж кажу ще раз, там, от, зараз не знаю, як молодняк, який підтягнувся, а от стара гвардія, типу Ярмоли, Коноплянки, П'ятова і так далі, вони дійсно такі всі, в цьому сенсі, прокачані чого. Ви кайфуєте від нинішнього Динамо? Ні, мені... Ну від Нелучевського, а взагалі ось від теперішнього. Єдине, що мене тішить в теперішньому Динамо, що там багато молодняка, вихованого саме школою Динамо. Мені важко казати, що я захоплююся грою теперішнього Динамо, тому що гра не має якоїсь постійної історії. Так? Тобто це якісь спалахи. Найстрашніше, що відбулося за останні років 6-7, це те, що Динамо перестали боятися навіть не в Європі, а на внутрішній арені. Колос. Ну, камон, я пам'ятаю ті часи, коли Динамо Київ виходило на поле, і яка б проти них команда не стояла, у них трусилися коліна. І перші два голи залітали не тому, що була висока майстерність, а тому, що просто, коли біжить динамівець, все, море розходилося, як перед Моїсеєм. Зараз виходить Колос Ковалівка і напихує легендарному київському Динамо. Я абсолютно, тільки зрозумійте правильно, в мене немає неповаги до Колосу Ковалівка, що ніби там команда села і так далі. Я подивився, ну вони прекрасно грали і грають прекрасно, і в Єврокубки вийшли. От. Як і Динамо, до речі. Супрягу віддали в оренду. Чувак прийшов і напихав пару банок. Нате. Красавчик. Це якраз приклад отої легендарної динамівської селекційної роботи. Ну, відсутності її. Ну, це ти сказав. Ваша цитата. Ніхто так не вимотує нерви, як ті, кого любиш найбільше. Мама, жінка, Динамо Київ. Можна сказати, що воно триває, так? Ну, я не пам'ятаю, в якому році я це сказав, але готовий зараз підписатися під кожним словом ще раз. У якості тренера Динамо Луческу чи Блохін? Маю такий недолік. Я завжди ходжу на вибори голосувати не проти когось, а за когось. Навіть якщо це там другий тур. Однозначно, що Луческу біля керма Динамо Київ – це адський ад і тотальна неповага. Але на що ми можемо повпливати? Ми можемо тільки капати там, морально на мізки дядям, яким, в принципі, це до одного місця. Ну, це їхній клуб, вони собі так вирішили, так зробили. Що думають фанати, прихильники, легендарні динамівці? Їм якось плювати і начхати. А Блохін, я не знаю, чи зараз би він дав ради з тим Динамо. При ньому Динамо Київ вже досягало вершин лондонського дна. І мені здається, що станом на сьогоднішній день це десь приблизно одинаково. Стоїть тільки різницею, що в одного є динамівське серце, а в другого – Бухарест динамівське серце. А якщо Луческу все ж таки дасть результат, можна якось пробачити це призначення? Ну, сорі, дивись, друже, я не збираюся зараз обговорювати Луческу, він мені, в принципі, не цікавий. Мені не зовсім цікаві перспективи Динамо під керівництвом Луческу. І мені абсолютно байдуже… Тут, я так розумію, справа взагалі не в тренері. Ну, в йому не як у тренері, а, в принципі, в самому цьому… Ні, справа якраз у ньому, як в людині, для якої що Україна, що Росія, глибоко начхати. Ця худоба тікала з Донецька, який захопили руски, для того, щоб потім тут в Києві відсидіти дубцю, а потім звалити в Росію на заробітки. І потім буде мені ходити тут по місту розказувати, що ми з рускими одна страна. Пішов в сраку. Ну, вибачте, я зараз трошки негарно кажу три слова підбирати, але... Ну, поваги ноль, огиди достатньо. Друзі, якщо ви думаєте, що Ліга Чемпіонів закінчилася і життя також, ніфіга. Попереду нас очікують Суперкубок України «Динамо-Шахтар». Фавбет-ліга також повертається, а восени нас очікують вибори мера Києва. І на всі ці події є цікаві кейси у компанії «Фавбет». Не зволікай! А взагалі, яке у вас ставлення до «Шахтаря»? Нейтральне. Хейту немає. Ні, немає хейту, тому що, зрештою,
Шахтарям потрібно віддати належне і подякувати. Вони практично в одиночку тягнуть на собі клубний рейтинг України. І зараз вихід в півфінал так само додає в скарбничку. Якби я не любив «Динамо», але любим Боже правду. Ну, не стягують вони. Але майже всі політичні скандали пов'язані саме з Шахтарем, ну, з гравцями Шахтаря. Ракицький, Рудець, Коваленко. Ну, окей, давайте... Це просто співпадіння? Та хзи. Я просто не люблю чесати під гребінку. Я вважаю, що будь-який факап має прізвище та ім'я, а не там хейтити бренд, тому що у них там власник галімий, там, чи у них футболіст якийсь тупий. Ультрас Шахтаря непогано воювали і до сих пір воюють на фронті. Ну, я маю респект до їхнього акалофутбола. Якщо вони топлять за свою команду, навіть при таких мінусах, ну ок. Ну, це не моя команда. Глорі немає, але і хейту немає. Знаю, що у вас одна з мрій – це побувати з родиною разом на Донбас-арені. Так, є таке. Я сподіваюся, що в один чудовий день це трапиться. Хоча відверто скажу, попередні мої епізоди перебування на Донбас-арені робили все для того, щоб мені туди більше не хотілося. А чому? Тому що коли ти бачиш, як синьо-жовтий прапор просто як шматок кидають з трибуни на бігову доріжку, тому що Україна програла грекам 0-1, тому що коли ти на стадіоні перший раз в своєму житті в Україні на стадіоні не відчуваєш підтримки збірної України. Ну, знаєш, от коли стадіон жене, так? Просто, як у Львові, так? Та Львів, Харків, згадай, Київ, густурками, так. Що там відбувалося. У мене таке враження було, що там пів Львова перевезли, пів Києва перевезли, пів Дніпра перевезли. Mm-hmm. Що в Харкові перший раз на стадіоні, мені страшенна атмосфера сподобалась на матчі з турками. А там, в Донецьку, це був якийсь адський ад, який продовжився в аеропорту. Коли ми приїхали, це були чартери на Дніпро, на Одесу і на Київ. Ми приїхали, у нас три літака, одна працююча рамка металодетектора. І ми це проходили, Бог знати скільки, тут якийсь момент з'являється адміністратор збірної. Ага. І каже: «Ребята, извините, простите, команда не остается ночевать, они летят в Киев. Пожалуйста, сделайте коридор». Ну, как бы мы все в адеквате, гаразд, мы робимо коридор. Тут йдуть по коридору наші збірники. Я уявляю, що в кожного робиться в цей момент на душі. 0-0 в Афінах, 0-1 вдома. Чемпіонат світу тільки що от... За крок. Більше скажу, в Донецьку в цей момент по готелях сиділо два десятка артистів, яких федерація завезла, щоб вже святкувати. Щоб сьогодні після матчу відсвяткувати вихід на чемпіонат світу. І все, і збірники йдуть. Ну там хтось скаже якесь підбадьорливе слово, хтось там по плечу похлопає. І тут раптом якась група людей така: «Фу, позор!» там і так далі. Стоїть якась малолітка коло мене: «Фу, Шева, позор!» Я кажу: «Чуєш, кажу, ну, дівчинка, ти нехороша, кажу, ну, ти взагалі хто, щоб це говорити?» За нею писався якийсь хлопчик, запропонував мені відійти поговорити. Я кажу: «Ну, давай, пішли». Ми зайшли за якийсь там, за приміщення якогось бару, і виявилося, що він не сам, а їх ще чоловік 5-6. Я думаю, от я і прилетів. Але дякувати Богу, за мене вписалися хлопці. Ну, коротше кажучи, я мав би вигрібти там тирки добрі, але за мене вписалися спонсори збірної, які проходили повз і побачили, що хорошого хлопчика ображають. Таке. Тому Донбас-арена і все, що навколо неї було, якось не дуже натякали на те, що мені захочеться туди повернутися, але станом на сьогоднішній день це якась абсолютно принципова справа. Як ви вважаєте, чи повинен вболівальник «Динамо» підтримувати «Шахтар» у Єврокубках? Мені все одно і кожен... Вирішує для себе? Ну, так, звичайно, що буду там комусь щось розказувати.
що там, я думаю, дуже сильно. На вашу думку, що взагалі повинно статися, щоб Динамо обігнало Шахтар? Навіть не у грі, не у результаті в чемпіонаті України, а просто як клуб. Тому що зараз на багатьох... Зміна філософії, в принципі, управління командою. Там, окей, я не є якийсь там супер-пупер-менеджер, але ну, ті очевидні факти, які я бачу, які можна порівнювати в Динамо і в Шахтаря, говорять про те, що, звичайно, вливаючи в Шахтар купу грошей, його власник все одно бачить це як бізнес і віддає туди своє серце. А в управлінні і функціонуванні Динамо Київ – це радше емоція, яка не має взагалі ніякого підґрунтя, не має ніяких стовпів, на яких має будуватися і розвиватися клуб. Тобто, ну окей, ходити підтримувати Динамо тільки тому, що ти це робив з дитинства, питань немає. Але ті діти, які зараз підростають, вибачте, будь ласка, ну, я закохувався в Динамо часів Біланова, там, Баля, Кузнєцова, Лужного в кінці кінців. Я закохувався в гру цієї команди, це була дійсно народна команда, яку підтримували, неважливо, чи ти з Чернівців, чи з Миколаєва, чи з Донбасу. А зараз, коли Динамо у напруженій боротьбі поступається, наприклад, Чернігівській Десні, коло Соковалівка і ледве-ледве серію пенальті вимучує кубок у Ворскли. Ну, якби мені було там 10-12 років, я був би пацанчик. Вау. Я би так подивився, подумав, ну ок, ладно, хто ще є? Тому, ну, чесно, я в цьому сенсі Шахтарям навіть трошки заздрю, тому що клуб повідкривав всякі фан-шопи по різних містах України. Це ще до війни, принаймні, то, що я пам'ятаю. В «Динамо Київ» немає оцього прив'язування до команди. До бренду взагалі. До бренду, тому що ну, там, я приходжу на футбол, ну, там, скільки, 20% стадіону заповнення. Ну, тобто, в тебе все одно стадіон не проданий. В найкращому. Да, не проданий в тебе стадіон. Ну, візьми дітей заведи якихось, візьми студентів приведи, візьми, не знаю, лікарів яких. Шахтер на Донбас-арену, у них розписаний наперед був графік там, на роки. Значить, так, на цю гру школярі звідти, на цю гру металурги звідти, на цю гру шахта така приїжджає, на цю гру студенти звідси приходять. Тобто у них завжди була ротація людей на трибуні. Ну, все чітко. Ну так, і цим хтось займався, і була, ну, тобто, був розроблений механізм. Як це функціонує, просто людей цікаво. І як це пришиває людину до команди. Просто для них важливо, щоб люди відвідували стадіон, так? Так, і ну, дивись, там, я як людина з шоу-бізнесового цеху, так само скажу, що виступати зі сцени, коли в залі сидить 200 глядачів, і виступати зі сцени, коли в залі сидить 1000 чоловік, а зал, до речі, один той самий. 1000 – це повний зал, це воу! А 200 – ти розумієш? Ну так, ось вони твої прихильники, але решта 800 пустих стільців тебе не надихають. Тому я би дуже хотів, щоб Динамо в цьому сенсі, не беручи поганого прикладу Шахтаря, взяли якийсь хороший. Друзі, Сергій Притула не перший шоумен та вболівальник українського футболу на нашому каналі. У нас вже були Кошовий, Пікалов, Гагарін, Горбунов та Мочанов. І якщо ви досі їх не подивилися, я залишаю посилання ось тут. Мілевський чи Алієв? Мілевський. Більш елегантний? Та ні, не то, що він більш елегантний, просто... Ну, там ж насправді були два чобота пара. Але... Мені здається, що стрімке падіння домкратом вниз Мілевського відбувалося все-таки не так феєрично, як Алієва. І продовження його кар'єри в Білорусі тому підтверджує. Він став одним з ключових гравців команди. А плюс ну, у мене просто з Мілевським дуже пов'язано багато різних історій. В старі добрі часи, коли вони з його другом Алієвим
приходили в арену тут на Бессарабці і квасили на концертах Comedy Club Україна. Ну, це ж був найулюбленіший гість. І фішка в тому, у нас десь якась, знаєте, фотографія ходила в інтернеті, а ми були в той час з Мінальським страшенно подібні. Я так само був ще тоді достатньо худий. А, вас називали. Я був патлатий, він був патлатий. У нас навіть одинакові якісь носи, якщо так під якимось ракурсом подивитися, получалося. І я прийшов раз на матч Україна-Казахстан. А мені перед цим Adidas якраз тільки підігнали комплект збірної. Ну, мається на увазі, футболка, шорти, гетри, тільки кросів не було. І я отак от, я вдівся в костюм збірної, в форму збірної, перепрошую, і я прийшов на стадіон «Динамо». Ми той матч ледве витягнули. 2-1 просто. Ну, таке якесь позорисько було, ледве ходили, ледве відскочили. Це Ротань забив ще, здається. Я не пам'ятаю вже, хто забивав, я просто пам'ятаю, що такої жахливої гри я не бачив на той момент вже давно. І я з «Динамо» виходжу, я розумію, що в центр зараз викликати, ну, таксі буде нереально сюди до стадіону, тому що тисячі людей розходяться. І ми піднімемось вверх на Костюльну, там дочекаюся, там якраз під Костюлом кафешка якась була. Я заходжу туди, прошу якусь там персикового соку. І знаєш, коли ти заходиш кудись, і тут такий ж, ну, ехо-шум такий, я заходжу таксі. І, ну, я так розумію, що на мене звернули увагу, але я вже звик до того, що на мене звертають увагу, тому що в мене вже був підйом, в мене вже була «Файна Україна», «Comedy Club Україна». І тут я дочікуюсь таксі, вже виходить з кафе, і якийсь чувак каже, та де я йому скажу? І каже, да не цивай ти його! І він коріж другого держить, і той виходить і каже, ви сьогодні команду підвели! І пішов гордий собою. Я думаю, ну ок, ладно, ходи завтра. А і по генделику такі всі. Ну, а за Мілю я ще одного разу дуже смачно ледь не відгріб в Мінську на матчі збірної з білорусами. Це ще був 2009, по-моєму, рік. Ага, відбір, так, на чемпіонат світу. Да, ми тоді по нулях, по-моєму, скатали з себрами. От, непонятки почались з того, що я взяв квитки не в той сектор. Я не їхав з нашою організованою групою, з там Ультрас чи з, ну, там, хто там якимись партіями виїжджав організовано. Я там через знайомих колегів, коротше, взяв квиток і опинився в VIP-ложі білорусів. Свої серед чужих? Типу того. І в якийсь момент сябри розгорнули великий банер, на якому був зображений Мілєвський, який з палочкою і таким мішочком за спиною йде в напрямку на вказівник на Київ, і тут в нього пише «пьос», а тут в нього думки про долари. І трибуни затягнули на той момент старе добре «Мілєвський пьос». І я дяді, який коло мене це почав співати, спробував пояснити, що «Мілєвський не пьос». А дядя пояснив мені, що тепер і я пьос. Ну і цією собачою тематикою ми з ним так трошечки взялися за грудки і почали шарпати один одного. Але тоді підійшов ще один дядя, він був міліціонер, сказав, я не поняв, і заспокоївся весь сектор. Я тоді перший раз так подумав, ні, фіга собі. Я знаю, що у вас також ще один крутий виїзд в Білорусь був на матч, коли браталися, так? Коли кричали «Слава Україні! Живе Білорусь!» Да, це Борисов. Угу. Виїзд в Борисов. Дуже компактний, гарний стадіон, такий футуристичний, до речі, у них. Це новий, котрий, так? Угу. До речі, це був стадіон, на якому був, мабуть, найгірший шмон на вході на сектор. Тобто, ніде... Взагалі не перевіряли? Ні, ну, я маю найгірший в сенсі того, що дуже, ну, я бачив, як хлопцям лезом розрізали там якісь чи гаманці, чи якийсь пакет, чи ще щось. Тобто до ниточки, до молекули розбирали там на трибуні, до трибуни. Та нас було десь 1500 чоловік, мабуть, з України приїхало, і зважаючи, що стадіон у них невеличкий, там 1000 на 12,
то зрозуміло, що було враження, що це не гостьовий матч. Це вже було кілька разів у мене на пам'яті, коли фанати збірної України заїжджають в інше місто, в іншу країну, а по телеверсії ти не розумієш, що це, наприклад, Кишинев. Ти не розумієш, що це Борисов, ти не розумієш, що це матч в Литві, ти не розумієш, що це матч в Тампере. Ну, тобто зараз я дуже тішуся, що фанатський рух так змужнів, зміцнів, виріс і дуже сильно підтримує збірну. Про це трохи пізніше, мабуть, поговоримо. А в Борисові була велика радість, коли ми такі трохи агресивні, злі на трибуні. Ну, знаєш, коли от починаємо зараз, ладно, зараз. Гімни, і ми вам зараз дамо. Гімни відспівали. Ну що, хлопці, да, зараз, зараз, зараз. І тут сябри розгортають цей банер величезний, принципова гульня братов. Ага. От, сало, Бараболька, Хлібина і їхній сектор. Слава Україні! Ми такі, типу, що? Типу, нам почулося? Типу, пацани, камон, ми пам'ятаємо той ще матч в Мінську. І ми такі, типу, здивувалися, і вони кажуть, слава Україні, ми героям слава, і вони, слава Україні, і понеслося. Невеличкий сектор, там був чоловік 600, можливо, але ну, це була якась така нова точка відліку, коли ти розумієш, що, о, камон, у нас є ще одні братики. Типу, з тим все, ми дружимо. 4 роки тому ви казали, що активно слідкуєте за українським футболом. Зараз щось змінилось? Зараз трошки змінилося в гірший бік з моїм стеженням, тому що відверто не вистачає часу на цю історію. І плюс з року в рік стає все менше тих, за кого хочеться вболівати в внутрішньому чемпіонаті. Ну, Дніпра не стало. Тобто Дніпро один зі всією повагою там, до хлопців і до того ж Крави. Це не Дніпро. Металіст теж. Металіста немає. Ну, металіст 1925, це вболівальники теж його не вважають металістом. Ну так, так як і ультра з Дніпра не вважають Дніпро один Дніпром. А Карпати. Як ви вважаєте, це логічний кінець? Я вважаю, що це неприємний, але передбачуваний кінець у тому випадку, якщо командою займаються олігархи, які. Ну, сьогодні хочу, завтра не хочу. Чисто на бажання. Ну так. Ну, дуже прикро за ці клуби, звичайно. І ну, кажу, тобто, я все життя там був прихильником цієї вісі добра. Львів, Київ, Дніпро. Зараз Дніпра нема. Львів пішов спати. Динамо у відчайдушній боротьбі вигризає срібло в Зорі і Десни. Ну, камон, типу, розбудіть мене, я сплю в якомусь іншому вимірі. Мертвими живими не народжено. Угу. А як ви вважаєте, ось, що президент України Володимир Зеленський дає наказ відродити Кривбас? Це нормально, що людина, яка займає таку посаду, ставить такі задачі? Ну, якщо відкрити там Конституцію України в пунктах обов'язків президента, там ж чорним по білому написано, що президент України зобов'язаний відновити Кривбас. Якщо стане на момент входження на посаду, Кривбас ухандоханий. От. Ну це така вже, відверто кажучи, там історія перелазення з футболу в політику, хоча, що гріха таїти, звичайно, ці теми взаємопов'язані. Були, є і будуть. А що? Ну, президент дивиться там, ну, на зовнішніх фронтах, ну, не все якось добре. Вже не так його раді там бачити Макрони, Меркелі і Трампи. Не все вдається в зовнішній політиці. Ну, ок, думаю, ну, займусь внутрішньою. Внутрішній, ну, хоче, але ж так от тут його корабельні сосни підставлять. Тут придурок якийсь пенсіонерці каже, продай собаку, заплати за комуналку. Тут ще зашквар, тут ще. Він такий, ну, господи, боже, ну, як же сложно там все, думає собі президент. Думаю, зроблю хоч щось корисне. І каже, Юзік, іди в Кривий Ріг, розвивай Кривбас.
І Юзі каже, ну да, ну без нас же ж не догадалися. І пішов. Ні, якщо постане там нормальна команда для внутрішнього чемпіонату, для Єврокубків, то почему би і ні? От інша справа, що це, звичайно, дуже смішно, коли президент каже, «Востаннє із попелу кривобаса!» Ну, ладно, якщо, так, якщо це спрацює, я напрошуся в офіс президента, буду топити за темп Шепетівку. Легендарна була команда в 90-х. Я вважаю, що її треба відродити. Друзі, ми зганяли в Кривий Ріг і зняли неймовірно крутий та атмосферний репортаж про новий Кривбас. Це було просто незвичайно. І скоро ви побачите це на нашому каналі. Ось повертаючись до того, що ми про Кривбас говорили, якщо ви станете мером Києва, ви якось будете впливати на розвиток спорту і футболу в місті? Дивіться, на розвиток спорту, окрім того, що зараз є, звичайно, треба робити аудит, ревізію всього, що відбувається в столичному спорті. О, мала прибігла. Але я дуже би хотів популяризувати такий масовий спорт. І мені страшенно подобається те, чим зараз займається Саша Педан. Ну, там, ніяка не каріфанська схема, щоб хтось не подумав, але після того, як на уроках фізкультури відмінили кроси, підтягування на оцінку і так далі, взагалі не зрозуміло, чим там зараз діти займаються. Сашка Підан останні кілька років своєю командою їздить по всій Україні. Вони заручаються підтримкою мерів, збирають вчителів фізкультури, наприклад, зі всього міста, і прокачують їх по тих видах спорту, які не потребують надзвичайно там сильних навантажень фізичних, але страшенно цікаві дітям. Флорбол, фрізбі, ще там що, 8, по-моєму, у них видів спорту, які вони пропагують останніми роками, і це вже такий цілий рух, в якому тисячі людей. От, і мені здається, що це було би непогано. Тобто плюс зараз там ми вивчаємо досвід Ісландії, яка страждала від того, що молодь не займалася спортом, молодь пила, молодь курила, молодь вживала наркотики. І як вони завдяки спорту поміняли відношення до життя у молодих людей. І зрештою та збірна Ісландії з футболу, яка виблискувала на останньому Євро, це якраз наслідок тої державної політики. І що стосується конкретно футболу, то мені видається вкрай неправильним, що в Києва немає своєї футбольної команди. Ну, тобто вона є в Суркісів, а Київ своєї команди немає. І муніципальний клуб – це те, що Київ може собі дозволити. І мусить собі дозволити. Тобто в планах є таке? Ну, я навіть вже маю людей, які готові цим займатися. От, залишилось тільки дрібничка. Це випадково, це новий буде клуб, чи ви хочете відродити ЦСКА, можливо? Це вже третє питання, який бренд і тому подібне. Просто говорю про сам факт, що є, слава Богу, в столиці певне коло людей, яке дуже хоче, щоб Київ, кияни мали свою команду. Як на вашу думку, чого не вистачає взагалі зараз українському футболу? Шоу? Можливо, економічний стан не дозволяє на нормальний рівень вийти? Чи просто важкувато гравці грають? Чого не вистачає? Всі ці речі, мені здається, взаємопов'язані. Це економіка і стан спорту в країні однозначно. Справа ж не тільки в футболі. Футбол-то в Україні ще, слава Богу, тримається. Присутній, все в нього гаразд. По інших видах спорту залишатися на плаву зараз людям вкрай важко, багато хто вирулює на там, самопожертві, якомусь ентузіазмі. Не вистачає, у нас футбол ще досі не індустрія. Це забавка олігархів. Це така забавка олігархів, якісь гроші, які крутяться навколо. Якась букмекерська історія, якісь покупки гравців поштучно, команд в цілому. Ну, ти сам це дуже добре знаєш і в курсі, коли вилазять ті чи інші інсайди.
Але так, повертаючись до футболу загалом, я був в Майамі на матчі баскетбольному Майамі Хітс. Грали, здається, чи з Атлантою, чи з Орландою, я вже не пам'ятаю. І я бачив, як цей матч запакований в обгортку активностей навколо. Тобто від найменших дрібничок, там, на вхід в арену якихось фішечок. І це справді шоу. Закінчуючи тим, що нема такого поняття, як пауза в грі. Якщо там взяв цей тренер тайм-аут, то в цей момент тут вибігають чірлідерші, а тут на трибунах з'являється чувак МС, який прокачує цей сектор, роздає там щось на шару, люди пищать, вищать, пауза якась, хопа, вибіг чувак, каже, так, зараз розігруємо квитки на суперфінал. На Мадагаскар. На Мадагаскар. А яким чином ми це зробимо? Так, скажи якесь місце, там, п'ятий сектор, третій ряд, четвертий, будь ласка, третій сектор, четвертий ряд, третій місце, будь ласка, виходь сюди, виходить чувак якийсь абсолютно безумний. От, вибігають дівки з такими табличками, як, знаєш, поле чудес. І він каже, зараз тобі потрібно сказати столицю Мадагаскару, якщо ти це скажеш правильно, ти получаєш два квитки на Мадагаскар і разом з своєю дівчиною полетиш. І дівки піднімають ці таблички, але пустим до нього, а літери з цього боку. І чувак стоїть, зрозуміло, що він не знає столиці Мадагаскару. В принципі, американцям глибоко начхати на географію, у них є тільки USA. І він стоїть, ламає шию. І дуже такий просто сектор цілий, який бачить Антананариву! І той вже Антананариву! І чувак Аната-аре-аре! І він нарешті вимовляє це. Звичайно, що це істерика, звичайно, це море сміху. Звичайно, що це такий фан. І люди хочуть туди повертатися за таким. Сісти з тою кока-колою, сорбнути. Постійна якась міграція людей. Той пішов, хот-дога, прийшов, з'їв. Ніхто нікому не заважає, немає ніякої агресії. От, все круто. І всі приходять в цих... Атрибутиці. В атрибутиці, в футболках, з бейсболках. Шалики. Ну, тобто, це круто. А у нас це... Ну, взагалі не хочеться говорити. Ну, типу, я не знаю, що зараз має трапитися, щоб там приїхав до мене похресник в гості. Я взяв його за руку, ми пішли купити собі, не знаю, там, футболку з написом Депена. Ну, камон, типу, вибачте, я нікого не хочу образити, але... Ну, ми все розуміємо. Соль, окей. У нас просто така проблема, що люди навіть іноді не знають, що матч взагалі відбувається. Реклами жодної немає. Тому що, ще раз кажу, якщо ми говоримо про випадок київського «Динамо», то реклами і не повинно бути. Тому що ти, маленький гавдюк, ти должен сам уздавати, коли бач твої любимої команди. Или ти, що ти, бач твої, ти не любиш «Динамо», що ли? Любиш «Динамо», так зайди в Google, посмотри, що ми должны не деньги тратить на рекламу, що ли. Дурак, ненавижу. Ну, якось так. Ну, так і є. Добре, що хоч просто радіо добалакалися, і там реклама йде. І слава Богу, що цей контент, ну, реклами, створювали на просто радіо, а не віддали це робити менеджменту «Динамо» Київ. Тому що, коли ти слухаєш на просто радіо, як тебе смачним голосом заманюють на трибуни підтримати «Динамо». «Динамо» — це ми. Ну, реально, от хочеться йти. Це смачно. Але це має бути не одноразовий якийсь такий епізод співпраці з просто радіо. Це має бути система, чорт забирай. Ваш улюблений футболіст? Це буде дуже складна відповідь, тому що я маю їх кілька. Давайте кілька. Мені важко. Ну, Марадона, звичайно, це моє дитинство. Це те захоплення, це те перше дитяче вау. І це 22 червня 1986 року. Просто так співпало, що саме на мій день народження
Марадона. Рукою забив? Так, рука Бога. Я зрозумів, що якщо чувак зробив це в мій день народження, значить ми якось пов'язані на майбутнє однозначно. От, хоча, звичайно, його історія по завершенню кар'єри – це не зовсім правильний приклад для наслідування. Для дітей. Для дітей і діючих футболістів так само. А мені також дуже подобалась гра Андрія Шевченка. Подобалась тим, що він якось так достатньо нетипово рухався на полі. У нього якась ця така незграбна, у нього походочка така трошки. Але ну, він просто розривав, розтинав, як ніж. Скільки він голів забив Інтеру? В одному матчі? Ні, взагалі. Біля 9. Поки Віталій. Він найкращий взагалі бомбардир в історії Міланського дербі. Я ж кажу, що просто нищив людей. Тож був 6-0 рахунок, вони вигравали. Таке, тобто така історія була, звичайно. А так ситуативно, десь в якісь моменти, там дивишся чемпіонат, оп, там одна зірочка запалилася, оп, друга запалилася. Але ну, так, щоб вони якийсь там довший час привертали увагу, то ні. І звичайно, закриваючи тему улюблених футболістів, Олег Лужний це просто. Залізний цербер. Ну, я ж в Лондоні був на заробітках в 2000-му, коли він грав за Арсенал. І фанати Арсенала називали його Ukrainian Horse. Ну, в принципі, воно таке. В принципі, так, тому що він за собою борозну там залишав по флангу, коли ганяв. І, в принципі, це такий чоловік чіткий, конкретний, господи. Власта Шовковська, ми коли спілкувалися з нею, вона казала, що в тому складі Динамо, от який вийшов в півфінал Ліги Чемпіонів, Лужного називали, здається, Бригель. Бригель, да. От, за манеру поведінки, так. Схожу з тим німецьким футболістом, який строїв свою збірну. І то, як Лужний вміє управляти активом команди, я бачив в Тернополі. На стадіоні, це ще там я пацанюрою був. Динамо приїхало грати з Тернопільською Нивою, і щось відверто кажучи, в Динамо гра не клеїлася. І Лужний так послав твого тата, що твій татуня пішов від Лужного рікошетом, і це почуло секторів 6, щоб не збрехати, а може 8, які всі зробили отак. Тому що ми побачили, як функціонує динамо-машина і на чому ґрунтується взаєморозуміння між гравцями. А то тактика. Туди я сказав! Казав Олег Лужний, і ми дивилися і розуміли, що зараз насправді піде гра. В нього можуть тако з носа піти клуби диму, з рота вирватися сніп вогню. Я також знаю, що мій батько теж був у вашому топі. Улюблених гравців. У мене навіть є відеопідтвердження. Було. Можна ми подивимось? Так, звичайно. Пацани, побачите Дмитруліна? Скажіть, що я був ймовірний. Ну так і є. Я випадково чисто знайшовся. Ні, насправді мені ще той склад Київського Динамо совершенно подобався, тому що на відміну від сучасного молодняка, оце покоління Дмитрулін, Головко, Ващук, Несмачний. У них якась була все-таки, ну, як це правильно сказати, не порода, а ну, інтелігентністю, якою все-таки віяло від хлопців. Саша Шовковський, звичайно, однозначно і обов'язково. Вони якісь інакші, так? Вони якісь були інакші, тому що зараз дуже багато молодих футболістів. Ну, однакові всі. Так, я їх перестаю розрізняти, тому що середньостатистичний сучасний український молодий футболіст – це короткострижений, крепко збитий хлопачка, який подає перспективи і буде подавати їх найближчих 12 років, забитий татухами так, що ну, по ньому можна, не знаю, там, можна дати дитині фломастер і сказати «розмалюй дядю, додай йому трошки кольорів». І у них є велика проблема, вони не читають книг. Так, це реальна проблема. Що ніколи не було проблемою для попередніх поколінь, наприклад, Динамо там, чи якихось інших команд. Особливо там, за часів Лобановського.
Хоча збірна за недостатню каденцію Мирона Богдановича, ага. Це ж так само було формування якоїсь нової збірної України. Ну так, так. Коли Мирон хлопців виводив на рибу ловити і так далі, що трошки мозги пропісочував. Ну такі речі дійсно необхідні. І більше того, я особисто за, щоб збірна України показувала якийсь приклад для наслідування. Щоб вони ходили в оперу, щоб вони ходили в консерваторію, щоб вони ходили на якісь благодійні заходи. Тому що на них дивляться сотні тисяч пацанів, кожен з яких хоче бути на них схожих. Так. Тому завжди є дуже простий вибір. Або ти показуєш підростаючому поколінню хороший приклад для наслідування, або ти лайкаєш в інстаграмі Тімоті. Ну, ти гравець збірної України, лайкаєш Тімоті. Ну ок. Це титул там почесного амбасадора збірної України отриманий у 2016-му. Він же ж не висмухтався з пальця просто так. Ну тому що там притулу по телеку показують, він може привернути увагу. Ні. Десь з кінця нульових я почав викатувати за збірну. Це було за свої гроші постійно зазвичай. Аж поки десь не побачили, що Сірошка там тягне за собою, mm-hmm. щось намагається робити. Ну і звичайно, потім Франція стала такою піковою точкою, коли, як виявилося, можна одним постом у Фейсбук зробити Євро 2016. Якийсь правильний двіж. Там сижу. Так, хто тут в нас? Хто в Ліоні? Там, підтягуємося під готель на таку-то годину, проведжаємо збірну. Ага. А збірну ніхто ніколи не проведжав на стадіон. Це нонсенс, так? Такий? Ну, типу, що, їхати під готель, провести збірну? Та вони ж не виїдуть. А всі збірні, їх фанати, їх проведжають, формують їм атмосферу, налаштовують їх на матч, починаючи з виходу з готеля, закінчуючи виходом на поле стадіону. Ну і нас з'їхали за чоловік 300 на цю тусовочку, так класно, якось перезнайомились між собою, там поспівали, покричали, з футболістами люди пофоткалися, ті виходять, ніфіга собі, такої, от ніколи ж такого не було, і вони самі бігли в натовп з людьми там обійматися. Клас. А потім ця історія з маршем Марселі, звичайно, була дуже кумедна. Фантастика! Тому що відбулося кілька ж нестих. Ну, в принципі, я розказував вже неодноразово, не хочеться повторювати, але це дуже кумедно, коли ти через Службу безпеки Федерації футболу згоджуєш з французькою поліцією, що ти хочеш йти, вони не дають добро, кажуть ні-ні-ні. І потім Саша з Служби безпеки Федерації телефонує, каже, дали добро на точка збору в старому порту, бігеолокація, там можна збиратися. Ну я почув, що можна, просто почув, можна збиратися. І одразу Фейсбук. І я пишу Фейсбук, так, камон, завтра в 4-й годині всі отут, геолокація, всі сходимося в Марселі, в старий порт, будемо йо-хо-хо, йдемо маршем по Марселю. Хто з місцевих підтягніться, розкажіть, хто тут живе з українців, яким маршрутом краще йти, щоб нас всі бачили. І на другий день я собі острів Іф, замок Іф, ми з жінкою, з колегами п'ємо шприц Апероль, все є сонечко, підходить жіночка, каже, пане Сергій, я вам взяла матюгальника. Я кажу, для чого? Якщо ви голос не зірвали, коли нас сьогодні будете вести? І я в цей момент розумію, що я написав людям, приходьте, збирайтеся і підемо. А люди подумали, притула збирає. І веде. І мене просто облило холодною водою в цей момент. А ще облило, тому що Саша зразу ж мені подзвонив і сказав, який сраку марш? Марш ніхто не дозволяв по Марселю. Поліція дозволила тільки збиратися. Знаєш, як там посольство. Просто зібратися. Просто збирається собі тут, гудіть, бухайте, а потім собі підете якось, але не одною колоною. Вас нема кому захищати. Ну, копи всі розтягнуті по місту. Приїхало поляків, 20 з лишнім тисяч чоловік. І ці ходили.
ці просто оці от. Господи, якої то команди Ультрас були? Легія. Легія і ще одні. Вісла Краков. Ще Познань може. Лех Познань. Лех, так. Тобто, ну я как би розумів, що вони very dangerous. Але, ну що робить, прийшли і зібралися. І так смішно. Я підходжу, а там люди кучкуються, такі «Притулення! Притулення!» А я такий думаю, блін, все-таки конями там голову було би окей. Як гетьман. Так, я виліз там на підвищення, звернувся до людей і починаю їм розказувати, значить, що ми зараз робимо. І тут мене так... Я повертаюся, якийсь чувак стоїть. Я кажу, мужик, ну чого ж я з людьми балакаю? Давай потім з тобою сфоткаюсь. Він каже, я не фоткатися, я поліція. Я кажу, а що тут забувся? Ну, ми координуємо з французами. Коротше, якщо хочете вести людей, то йдіть вже. Я говорю, так нам ще 20 хвилин на збір. Ви не розумієте. Вже? Ну, окей. Та й пішов вже. Ну, так. За збірну. З задоволенням люблю кататися. І закінчилося все стичкою, але не бійкою. Ні, не було там, щоб аж дуже стичок. Ми просто один момент... Зіштовхнулися. Ми нарвалися на ар'єргард. Польських фанатів, але ну, ми розуміючи, що зараз буде якась напруга. А знаєш, як кажуть, в екстремальних ситуаціях ти такий зразу такий стаєш вигадник. І коли ми виходимо і бачимо той шмат тих поляків, я ще взяв чоловік 20 там підтягнув, і вони перед тим якраз дуже моцно палили руське посольство і закидували фаєрами камінцями. І ми нашим натовпом почали співати «Руска, курва, але-але-але», те саме, що співали поляки. Ага. Ви також, можна сказати, були на початках створення фан-руху «Вірні збірні». Так, якраз після цього французького досвіду маркетологи першої приватної подивилися, що таке можливо робити, і була запропонована ця концепція. Я знаю, що в ультрасередовищі поваги до цього руху... Дуже багато хейту було. Дуже багато хейту було. І я розумію, чому цей хейт, і я знаю, що вірні пиво там. І так далі, але я так само хочу, щоб хлопці і дівчата з секторів розуміли, що з ось цим середовищем, яке не ультрас, потрібно якось працювати для того, щоб вони були більш активні на трибунах. Як показує практика, знаєш, коли там ми маємо якийсь викат, і у нас там на секторі, припустимо, там 800 чоловік, з них 40 ультрас. І от, звичайно, вони є тим маховиком, тим двигуном, який заряджає. Всі інші за ними підтягуються. І це чудово. Це чудово, коли якісь люди на трибуні хочуть бути от як вони. Звісно, вони не настоящі сварщики, вони тільки вчаться. Але скажіть, якщо вони будуть співати і допомагати озвучувати заряди на всю горлянку, може, все-таки це краще, ніж коли вони просто будуть сидіти, бухати і мовчати. І гризти сімки, мовчати і раз по раз матюкати. Тому так, це не ультрас, коли ми говоримо прямому значенні. Прямому значенні цього слова рух вірні збірні. Але це дуже велике було підсилення активної кількості людей на трибунах, які допомагали гнати збірну вперед. Я ні грама не шкодую, що долучився до організації цього руху, і що так багато хороших хлопців і дівчат змогли там безкоштовно за рахунок спонсора побувати на матчі і відвідати там Рейк'явік, Тампере, Загреб. Чому б і ні? Ну, я чув такі версії, що це Федерація футболу таким чином хотіла відбілити своє ім'я створенням цього двіжу і показати, що ось ми щось робимо. Федерація
Федерація футболу, якщо я не помиляюсь, а я рідко помиляюсь, має таке ж відношення до фан-руху «Вірні збірні». Ну, наприклад, як якийсь, ну не знаю. Ну, тобто практично ніякого, крім того, що чиновники з Федерації футболу час від часу теж ходили в тій колоні з іншими вболівальниками, там віце-президент Федерації, президент Федерації. Тобто я не знаю, там, чи Павелко щось дуже допомагав з створенням, ну, точно знаю, що як мінімум не заважав. А це все-таки, ну, давайте відверто, це абсолютна історія Мацоли. А як ви вважаєте, Павелко, він добро чи зло українського футболу? Не готовий дати якоїсь чіткої відповіді, тому що, по-перше, я достатньо суб'єктивний. Ми дуже добре знайомі. І, ну, тобто це не є якась там велика дружба, але однозначно, що і хейту теж немає. І по багатьох там питаннях футбольного життя я радий, наприклад, що в мене є можливість вести з Павелко діалог напряму, а не через якихось людей. І багато речей, до яких навіть я докладався, все-таки якби не було його візи, то з цього нічого не вийшло. Мені там свого часу треба було витратити півтора місяці, поки я ходив, капав на мозги людям Федерації, що у нас дискваліфікований стадіон на матч з Ісландією. З Ісландією. Давайте зробимо якийсь двіж на площі перед Олімпійським. Півтора місяця. Тобто це була ваша пряма ініціатива? Ну так. Ніхто, крім вас, спочатку не був зацікавлений? Ну я сам ходив, сам просив. Я ж Федерація на той момент вже знав купу різних людей. Я ходив. Потім мені, наприклад, все там, пішов до віце-президента. Сидів віце-президент. Він каже, класна ідея, молодець, іди. І потім, ну, вже в кінці кінців там Павелко дав команду, і воно дуже швидко закрутилося. І зробили насправді дуже симпатичну історію. Я наступного дня після матчу з ісландцями на дискваліфікованому стадіоні без глядачів, я наступного дня в аеропорту зустрічаю Дениса Бойка, і Ден каже, типу, чувак, ми вас чули і чули дуже добре. Правда, фіг це помогло, але менше з тим. Ви з Шевченко Андрієм гарно знайомі? Ну, ми просто знайомі. Він знає, хто я. Я очевидно знаю, хто він. Андрій Миколаєвич має дуже цікаву долю. І мені так, я так спостерігаю за цим збоку. Це так інтересно, як він ламає людям трошечки мозги, стереотипи і заставляє почувати себе соромно. Ну, ти пам'ятаєш, скільки було хейту, коли Шевченка призначили головним тренером? Кум, так, Заварова. Ну, кум Павелка! Замість Заварова, замість Фоменка, так. Да. Провалили Євро, залишився один Шевченко, так, да. Багато було. Ну, камон, ну, до Фоменка насправді так само дуже багато претензій, як до головного тренера, в мене як вболівальника. І цей фінт ушами в останньому матчі на Євро з поляками, коли Тимощука. Випустили Тимощука, в той момент, коли там наші трибуни просто плакали і просили, дай когось в атаку. Ну, так все не робить. Просто випустити, щоб людина мала для галочки статистичний якийсь показник, і після того поїхав в Пітер заробляти гроші. Ну, камон. І Шевченко, коли став головним тренером, він ж мало хто вірив, в принципі, що він зможе щось зробити. І коли людина, яку обляли гівном зі всіх сторін, і казали, що хороший футболіст не значить тренер, кожен должен займатися своїм ділом. Це зараз, речі, я те саме чую таку риторику в мій бік, але це пов'язано зовсім з іншою діяльністю. Типу, кум, там, сват, брат, ні о чому. Виграв групу з чинним чемпіоном Європи з першого місця. Камон, ну це називається взяти, знаєш так, набрати з вигрібної ями і тако заліпити ротики з чорними піднебіннями. Тому це дуже круто. Плюс хлопці його поважають в збірні. Тобто у Шевченка там беззаперечний авторитет. І більше того, коли навіть тоді в Франції, де це було? Фонтан де Воклю? Чи де збірна жила? А, так, у Ліоні?
так, перед Ліоном. Угу. Маленьке містечко, і я приїхав туди зустрітися з хлопцями, збірниками. Угу. Ну, там, Зузуля був, тут саме вищезгаданий Федецький, Андрій П'ятов. І я приїжджаю до них, заходжу, а їх Андрій Миколайович їм люлей вставляє. Бо щось там не так, вони в лінію, не так вони відходять. І, ну, знаєш, не гарно так, типу, підійти і наламати всю цю історію. Так збоку довелось трошки постояти, підслухати, але на нього... Тобто він вже готувався до того, що буде? Ну, очевидно, що так, очевидно. Вже щось знав? Не знаю, можливо. Важливо інше, важливо, що у нас зараз є головний тренер збірної, який ледь не перший тренер збірної, який знає, що вболівальник збірної – це не пусте місце. Це ті, кого треба берегти, лелеяти і приділяти їм увагу. І в мене ж була насправді розмова з Андрієм Миколайовичем після матчу в Ліоні. Ми мали дуже багато хейту в бік збірної. Це з Північної Ірландії? Так. І я Андрію Миколайовичу сказав, я кажу, що ця ненависть до збірної трапилась не тому, що програли ірландцям безвольно, це не було там гри, а тому, що після матчу до трибун підійшов один чи два футболісти. Всі решта опустили голову і пішли в під трибуни приміщення. Люди злетілися вас підтримати зі всього світу. Я на секторі перездоровкався з людьми з Канади, з Австралії, з Штатів, вся Європа. Люди бусами з України перли через пів світу, щоб Францію вас підтримати. І ти, їдріть твою мать, один з другим, не підійдеш після матчу, не скажеш, хлопці, дякую. Так, тебе вислухав в цей момент трошечки гівна в свою адресу один з другим. Але підійди, подякуй людям. Я після цього матчу переконував під готелем, стояв 12 чоловік, які хотіли рвати квитки і їхати додому. Вже не їхати на матч в Марселі, тому що їх образили. Я, ну, Андрію Миколайовичу це сказав і... Він, здається, зрозумів це. І після матчу з поляками свисток тако. Суддя робить. Угу. Дивлюся, Андрій Миколайович вже в секторі. І збірну, йдіть сюди, засранці. Йдіть, я за вас вигрівати не буду. Йдіть, з людьми балакайте. І збірники пішли, пішли, пішли. Ну і точно так само, знаєш, там такі моменти, коли... У нас трошки були непорозуміння з поліцією в Рейк'явіку на матчі. От. І, ну, Шеваш відбивав у копів одного з ультрас. Ну, люди такі речі, знаєш, вони не оминають увагою. Це все відкладається і нашаровується в таке слово «респект». Про Романа Зозулю. Наскільки я знаю, ви співпрацювали з ним і збирали кошти для ветеранів АТО. Ми товаришували, в принципі, непогано. Ми по сьогоднішній день списуємося, зідзвонюємося час від часу, коли він прилітав з Іспанії. Завжди мене набирав тут в Києві якоїсь кави, чаю попити. Коли грав в Дніпрі, якщо я в Дніпро приїжджаю, питань, з ким я сьогодні ввечері п'ю каву, так само не було. Плюс потім Зозуля відкрив взагалі свій паб в Дніпрі, тому з'явилася точка, куди можна ходити. Він заснував фонд, називається фонд «Зозуля Народна армія». Вони займалися 25-кою, якщо я не помиляюсь. І я з кожного концерту варіатів, який був у Дніпрі, я залишав 20% від гонорару. Тобто, просто я приїжджав, там привозив якийсь кеш Ромі, якщо не Ромі, то хлопцям з Ультрас, які були завжди коло нього, там допомагали йому з фондом, допомагали там з дитячим футболом, там, з тим самим пабом в кінці кінців. Ось, а потім якось так раз, і, на жаль, трапилось
це от його невходження в збірну України більше, хоча відверто я б Зозулю тримав в збірні хоча б як великого мотиватора. Ну просто є два табори людей, які люблять Зозулю, поважають, вважають, що він патріот, герой, а інші кажуть, що він, ну, більше волонтер, ніж футболіст, що він зараз, в принципі, переключився на цю діяльність, а на футболі щось, нічого не робить. Ну, мені видається, що в такому випадку ці люди трошки не слідкують за його кар'єрою. Минулий сезон Зозулі мені видався не найгіршим, далеко. Він вже давно закріпився в тій команді в основі, а один з ключових гравців забиває, нехай не капець як багато, але зате регулярно. От, що, хто до нього що вчепився? Ну так, волонтерство там забирало в людини певний час. Зараз, коли він в Іспанії, він не займається цим вручну. Фон в Дніпрі, Кузьміч займається, Брандей там займається, інші хлопці. Той в Іспанії сидить, пише мені, коли ви там з гастролями. Ну, враховуючи все, що він пройшов у Іспанії, він реально дуже сильна людина. Ну, що він пережив все це. В нього реально є характер і принципи. Ну, чесно, там геть далеко не всі збірники мають такий світогляд, як Рома, який там співпадає з моїм. Ну да, ну війна. І коли там Рома бігав і просив, не хочу називати прізвища людей, та й дай там $4000, бо не вистачає на санітарну машину купити. От, людина каже, ну, жінка, якщо знає, вона буде дуже серйозно злая. Це футболісти, які мільйонери. Ну так, да, тобто, ну, $4000, $5000, $10000. Чуваки собі там годинники купляють кратно за більші гроші. Там, чи дружинам якісь подаруночки, так як вони люблять. І при цьому Ян Лаштовка спокійно дає, здавав, коли грав. Так, до речі, що є факт. От. А от на справи армійській, Рома, звичайно, підозрює, що міг десь в цьому контексті і, ну, трошки попсувати з кимось стосунки. Тому що це футбол, там, але це так само, як в шоу-бізнесі, який теж уже давно розділився в Україні на два табори. Є табір тих, хто там, як Тарік Тополя, там, чи Арсен Мірзаян, чи Олег Собчук з групи Sky. Ну, коли гітара за спиною, по окопах, по бліндажах пацанам лабати. А є голубі міра в срані, яким, ну, да, да. Это боль, очень жалко, люди гибнут. Поеду в Геленджик, повыступаю. Тому так з тим і живем, але дивимось з добром у перспективу. Також одна з ваших, моя улюблена цитата ваша, «Без минулого немає майбутнього». Я хотів би поговорити про ваші часи, коли ви були у фан-русі Ниви Тернопіль. Ви, можна сказати, були очільником, так? І навіть створили. Ну, один з. Тобто я не був там якимось відвертим лідером. Це просто це були початки, це було зародження 96-97, 98 роки. І в нас така була невеличка група людей, яка складалася з студентів там перших курсів, там, перший, другий, третій, і старшокласників, там, 9, 10, 11 клас тернопільських. І це була якась така дуже дрібна група людей, яка поступово обростала ще молодшими. Ми не вміли і не знали, як то робиться. Ми приходили, хтось якусь дудку приносив з собою на трибуну. Ми брали півтора літрачки, насипали туди копійки, щоб ними громихати. А в нас не було такого поняття, як роза. Перший прапор на сектор для підтримки тернопільської Ниви я зробив шляхом поєднання нехороших і хороших речей. Насамперед, я вкрав прапор на концерті партії зелених. Тому що я подумав, що у вас їх і так дофіга, ребята, а нам для Ниви треба прапор.
Кольори тернопільського неба в ті часи були жовто-зелені. Я взяв цей прапор. Потім в парку Слави я побачив, як солдатики розфарбовують танк до 9 травня. Я підійшов і за дві пляшки пива виміняв в них літру жовтої фарби. Потім, маючи, в мене є жовта фарба, в мене є зелена тканина. І я поїхав в Палац культури Березіль і за $4. $4! 97-й рік. Я міг би купити вас всіх, пацани, хто сюди прийшов. Мені художник в Палац культури Березіль намалював такі 3D літери Нива. І я коли з цим чудом природи прийшов на трибуну, ми поняли, все. Все, от Динамо, навіть не приїжджає, ми тебе порвемо. А потім було кумедно, тому що там приїхала Ворскла з нами грати. І за Ворсклу приїхало троє фанатів. І ну так якби ну, ми підійшли в перерві до них. На той момент вже перший тайм закінчився, їх лишалося двоє, тому що один вже. Він випив менше, ніж хотів, але більше, ніж міг. От, і ми прийшли, і сидить два хлопця. Боже, як ж в одного було? Не Пузир, чи Пузир, чи не Пузир. Враховуючи фанатські движухи, дуже схоже. І вони нам, малолеткам, так мозги промили. Що у тебе там пише? Ультрас на пов'язці. Ти ультрас? І ми такі. Ну ми так, да, пацани, ви взагалі що-то в цьому шарите? Ну ні, ну і ті от були добрі, вони нам хоч трошечки щось почали пояснювати, що ми робимо неправильно. Нам так пояснювали в різні способи. Матч з Кривбасом був, ми, здається, програли на своєму полі і, звісно, підтягнулися під службовий хід до автобусів зафукати Кривбас, коли він буде йти до автобусів. Коли ми почали дуже шумно їх фукати, ззаду стоїть мужик і каже, що ти фукаєш? Що ти фукаєш? І ми розвертаємо, стоїть просто якийсь чорт здоровенний. А нас ніби якби багато, але ми всі ну, пацанюри. І нам здалося, що він нам зараз напихає. От. І він би нам напихав, відверто кажучи. Ще було трохи лячно, страшно. Ще не було того, що почалося вже трошки пізніше, коли ми так, ну м'яко кажучи, заматеріалі. От почали викатувати потихесеньку. І ці чудові стосунки з фан-групуванням Прикарпаття Івано-Франківського «Ураган», коли ми віджали в них прапор на стадіоні в Франківську. Ледве смилися звідти. Я думаю, що вони нам потрощать автобус. А потім прикарпатці приїхали з зустрічним візитом. І їх приїхало дофіга. Просто враження, що, не знаю, виїхав весь Івано-Франківський, ще такі письменниці захопили. Їх приїхало дуже багато, і ми такі, типу, о, дивіться, ми тепер вже настоящі фанати, зараз буде двіж. Ми взяли пацанів звідки з Аляски чи з Тинди, де вони жили в Тернополі, ну, малих. І ми дали їм прапор і сказали, йдіть там трошки їх подразніть під сектор. І малишня побігла від доріжці, підбігла під сектор з Івано-Франківськими, розвернули прапор. Трошечки його натягнули, і франківці взвили. Там просто стояв ор, вони прислали гонця. Ми домовилися, що ми зустрічаємося в старому парку за Тернопільським стадіоном. Це така була традиційна зустріч. Така точка для зустрічей і по сьогоднішній день. Але ми бачимо, що їх просто немерено, а нас, ну не знаю, там на секторі було чоловік 100. І ми давайте по трибунах гонців розсилаємо, людей збираємо, бо не файно, якщо нам на нашій території вломлять. І ходили по трибунах, і реально сидять кузьмічі, знаєш, такі, з горіцинку зливають, а ми такі, дядьку, дядьку, а ходіть з нами битися з Іваном Франківським. І нас слали, нахер!
Ми брали 10, щоб не збрехати, чоловік 120. Марно нас вийшли в старий парк. Ми такі, типа, дуже борзі і дерзкі. І тут відкриваються ворота з стадіону. І пруть Івано-Франківські. Ну, це було епічно. Там, курва, не вистачало тільки Вільяма Волоса на коні, який мав виїхати і сказати: «People of Scotland, you come here to fight like a free man, and a free man you are! Ідіть і вмріть за мене!» Вони вийшли дуже п'яні і дуже злі, з розмальованими мордами, вони били в барабани, і то була орда. Дуже, до речі, нетипово, як для Прикарпаття. Йшла орда, а ми ж такі, ну, все, стали в купу, і тут я повертаю голову і розумію, що зі 120 нас лишилось в кращому випадку 50. А нас де чоловік 300. І стало дуже-дуже больно, але не від того, що івано-франківці, а просто, коли між нами лишалося метрів 8, дуже так різко між нами вклинилися хлопчики в таких беретиках, такого дуже якогось малинового чи, господи, який ж то краповий колір, не знаю. Ага. І просто вони як китобої на, знаєш, коли морські котики лежать, такі сплять собі, і тут китобой з гарпуном вилазить, ходить і починає їх. І вони отак. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ну, коротше, ми так і з франківськими не встигли нічого зробити, бо нам роздав Беркут. І тим, і тим. Били, казали, йдіть додому. А воно, до речі, дуже больно, коли гумовим кійком. Він ж розтягується в повітрі, потім на тобі стягується. І дуже некрасиво потім. Ви також були, наскільки я розумію, ультра з Динамо Київ? Ні, ніколи. Просто їздили на виїзди? За Динамо я іноді міг випадково десь потрапити, якщо я був в тому місці. Так, щоб це була, ну, спеціально спланована якась акція, то практично ні. В цьому сенсі там я більше все-таки за Україну топлю, за збірну, але так, ну, звичайно, що в мене є трошки знайомих і з фірм там, і, ну, так, навколо футбольного життя в Києві. Симпатизує їм, звичайно, і мені страшенно подобається позиція ультрас в відношенні до того самого Луческу. І взагалі це дуже круто мати яйця і не боятися перейти і сказати суркісам все, що ти про них думаєш. В цьому сенсі ультрас – це, знаєш, знімаю капелюх. Кого б ви з футболістів взяли у варіати шоу? Не скажу. Тільки що вже придумав двох. На Плянка Ярмоленка? Ні, все-таки це старше покоління. Але не буду казати, тому що я не зовсім розумію, як вони можуть це трактувати. В плюс чи в мінус. А сваритися не хотілося, бо є дуже багато поваги. Просто я чого питаю, вже Федецький був у «Розсміши коміка», і він, в принципі, випробувальний такий етап пройшов. Можливо, він? Коли я грав у Донецькому «Шахтарі», там була традиція. Маленьких і некрасивих хлопчиків скидували в оренду в ФК «Маріуполь». Я думаю, що це були огляди Феді на подальшу його кар'єру в політиці, тому що спочатку він прийшов до Зеленського «Розсміши коміка», а потім від Зеленського йшов на Львівщині по мажоритарці на вибори. Ну, не пройшов, правда, але бачиш, це така вже довга дружба, затяжна. У вас є якийсь найкращий жарт про український футбол? Що, в принципі, український футбол – це вже жарт. Ну так, до речі, але дуже важко сміятися смішно. Ну, зараз свіжак такий, пацани мої написали недавно, про те, що на карантині помінялися, ну, правила привітань, от, і всі люди віталися ногами. От, всі, крім футболістів «Динамо», які продовжили вітатися за руку, бо ногами не попадали. Я не знаю, смішно, не смішно. Це він там, концептуально. Цей жарт лаконічніше трошки звучить, але сенс такий. Ну, я зрозумів, інші слова трошки, так. Що б ви передали всім українським вболівальникам? Я би передав українським вболівальникам прохання ходити на стадіони, коли закінчаться карантинні обмеження і буде нарешті можливість це робити. Тому що насправді це було дуже смішно чути, коли Павелко каже, що ми домовилися з Міністерством охорони здоров'я,
Так, звичайно, є обмеження. Тільки 25% стадіону ми можемо пустити глядачів. І я такий, ого, нічого собі! Нарешті, може в нас 25% стадіону збереться? Ну, не 5, не 3, не 7, а 25. Їх навіть 25 ніколи не назбереться. Заживемо. Да, тому це все дуже умовно. Дуже хочеться, щоб люди ходили. Звичайно, там якість гри, клас гри, майстерність – це не те, що ми бачимо по телевізору в матчах Ліги Чемпіонів. Ну так, але це такий футбол за свої гроші. Футболістам хочеться грати при там, повних трибунах. Тому що, от, не даремно ж кажуть, 12-й гравець. Ця атмосфера, вона окрилює. І в них прокачуються скіли. Швидкість там плюс 10, там, дриблінг плюс 7 і так далі. Це набагато симпатичніше, ніж просто собі виходити грати і дивитися на себе збоку і думати, от яка в мене класна кар'єра склалася. Тому людям всім міцного здоров'я, спати спокійно, бо платити податки, ходити на трибуну, підтримувати улюблену команду і топимо за збірну Україну forever. Цю чудову футболку Man City отримає той, хто першим дасть правильну відповідь на запитання. Який видатний французький футболіст дав мені найкоротше в історії спортивної журналістики інтерв'ю? І хто це був? Excuse me, what can you tell me about this match? It was hard for you or no? And how do you think which national team is better, Ukrainian or Russian? Excuse me, I don't speak English. Ну, найкоротше інтерв'ю ever. Читай ексклюзивне інтерв'ю і круті авторські матеріали на сайті sportarena.com. Все просто. Пишеш в поиски Sportarena і заходиш на сайт sportarena.com. А если еще не подписался на наш YouTube-канал, обязательно сделай это.